лісовою охороною проводили, ну як, огляд, і виявили на території Колківського лісгоспу село Великі Сосниці, на подвір'ї, тобто його видно прямо з дороги, дуб і сосну. Дуб приблизно 22 куби і 20 кубів сосни. Тобто велика гора посеред подвір'я стоїть. На прохання надати якісь документи, вони відмовились, викликали міліцію. Міліція приїхала десь о 22-23 годині ночі. От, сказала, і приїхав голова лісгоспу, директор. Вони все одно відмовились надати будь-які документи. От, і тут, окрім цього, тут ще й пілорама, тобто на території двору, незаконна. Ніяких документів, ніяких не чіпованих, ну, чіпованих будівель немає, тобто все не чіповане, все незаконно зроблене, документів ніяких не надають. І міліція нічого, каже, зробити не можемо. Вони не можуть зайти без ордеру, без ордеру на обшук. Зрозуміло, бо це приватна територія. Голова сільської ради прийшов десь в 21-й годині, і замість того, щоб допомогти правоохоронцям, ну, тобто ну, передати на баланс сільгоспу цього, цей незаконний ліс, він навпаки захищає правопорушників. Він прийшов у нетверезому стані і захищає правопорушників. Ми добу вже сидимо тут біля цієї пілорами. Дивимося, щоб цей ліс не вивезли знову кудись. Чекаємо на міліцію, на ордер, але ніяких поки що рухів немає.